І наступного дня після виборів активісти громадянської мережі «Опора» повідомили про основні порушення під час волевиявлення на Кіровоградщині. Серед них незаконна агітація, голосування по двоє, підкуп, фіктивні заяви про голосування на дому і порушення законів членами виборчих дільниць. Все побачення активісти знімали на камери, розповідають, нерідко члени комісії видавали бюлетені без паспорта, а, наприклад, за наявності у виборця водійського посвідчення. Також повідомили, що багато людей фотографували заповнені бюлетені та дані паспорта. З цього активісти роблять висновок, що виборці отримували за голос гроші. Це взагалі жах. Наймасовим ще порушенням це було видавання бюлетенів без паспорта. Безпосередньо я зафіксував два таких порушення. Є відео, коли члени комісії видавали без паспорта. І члени комісії апелювали, що вони проходили навчання, де їм розповідали, що будь-яке посвідчення, яке має фотографію, встановлює особу, і вони можуть видавати бюлетень. Тобто вони ще, ну скажімо так, спорили щодо знання закону. Доказували мені, що вони мають на це право. Намагались проголосувати, прийняти рішення. Тобто, ну, це показує рівень підготовки членів комісії. Але, скажімо так, не рівень їх підготовки, а більше питання до того, хто їх готував.